Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Ну, якщо повертатись до гри, то кварцит в основному на половині поля суперника. Зараз ми навіть бачимо, що має один фол в своєму пасиві, а Жідаха Каскаліна ще не порушували правила. І таким чином в цьому аспекті, я думаю, хвилюватись не варто. Тут простріл! І автогол! Автогол! А от розіграно удар по воротах тут на добивання. На добивання не встигає Сергій Пазович. Не завершується. Затям воріт, ну і все. Перший тайм у нас завершено. Лунає свисток арбітрів. І йдемо наперед. Щось арбітри вигадують. Ой-ой-ой-ой-ой, як сколотив. Нічого собі, оце так гол. Про Андрющенка, що так само майже з тієї ж самої позиції. Сьогодні вже забував Андрій Черкас. Песенко і номер 11 Андрій Черкашин, який вже за 4 хвилини. Відзначився двома забитими м'ячами, причому один краще другого. Тут зараз, напевно, буде робити рахунок 4-0, так і є Владислав. В рахунку Христюк наговорив на жовту картку своїми. Що цей результат, який зараз у нас на табло, фактично таким і залишиться, то давайте будемо з турнірну таблицю. Що в нас змінюється? Принаймні до наступного туру. Там третій тайм зустрінеться з командою, яка зараз перебуває на 8-й сходинці. А саме Ажі Дахака Скай, які якщо вони сподіваються на третю, то їм буде достатньо дуже цікаво, як закінчиться поєдинок і, в принципі, чемпіонат в рамках Urban A. А в Urban B все закручується так, що кварцит наближається до своєї